Привіт, світ. Тиждень політика Бережани, Київ, Вашингтон. Бережана, мені прислали, мені надіслали фото конфет із видами Бережан, котрі продаються у магазині Top Market. Безперечно, реклама хороша річ, є тільки запитання. Мерія Бережан вже торгує конфетами. Міська рада вже зайнялася виробництвом конфет, кондитерських виробів. Цей бізнес ведеться через котресь із 5 комунальних підприємств міської ради? Чи це особистий бізнес пана мера? До Дня міста Бережани, святкування якого відбулося у червні, депутати міської ради прийняли програму, де цукерки з виглядом Бережан були у списку. Їхнє виробництво у рекламних цілях міста Бережани заплачено з бюджету. За сам дизайн конфет на сесії ніхто нічого депутатам не доповідав, не показував. Можливо, депутати і не проголосували би за цей пункт програми, якби знали, що конфети будуть у передвиборчих тонах пана мера. Цікаво, а пан мер пригостив депутатів своїми цукерками? Політика міжнародна, Київ, Вашингтон. На сьогодні найрезонанснішою подією на карті світу є Афганістан. Саме ця маленька країна до визволення в лапках і без лапок, якої причетні багато хто із наших знайомих, багато хто із українців. Гадаю, у кожного із вас є знайомі, котрі воювали в Афганістані в 80-х роках. Звичайно, що воювали не своєї волі і воювали за соціалістичний Афганістан. Якщо подивитися в історію Афганістану, то 100 років тому він став незалежним. Перестав бути колонією Англії. В 80-х роках відбулася соціалістична революція. І з того часу вже понад 4 десятиліття ведеться там громадянська війна. То Радянський Союз, то Сполучені Штати Америки разом із іншими країнами. Нещодавно там ще було біля 70 тисяч військових з різних країн, які допомагали діючій владі утриматися на плаву у боротьбі проти талібів. Афганістан впав. Від сьогодні це нова держава, держава талібів. І це сталося після прийняття рішення президента Сполучених Штатів Америки Байденом про вивід військ з Афганістану. 29 лютого минулого року Сполучені Штати Америки заключили договір із Талібаном, відповідно до якого американці мають вивести звідти свої війська. Вони це мали зробити відповідно до договору до 11 вересня 2021 року, але президент Байден пообіцяв, що він це зробить до 31 серпня. Таліби свого боку обіцяли мирне прагнення влади. Проте у травні вони почали військовий наступ. На тлі наступу талібів президент Байден заспокоював громадськість, пресу, активних політиків, що нема чого переживати із приводу виводу американських військ та військ союзників. Тому що, на його думку, влада Афганістану має достатньо власних резервів та достатньо американської зброї для того, щоб протистояти терористам. На початку цього тижня я читаю аналітику американців, які кажуть, що якщо так будуть продовжуватися події, то не довше, як через 3 місяці столиця Афганістану, Кабул, буде захоплений Талібаном. Тобто тими, котрих майже всі країни в світі мають за терористів. Проте цього тижня події розвивалися дуже швидко. То кілька провінцій захоплено, то кілька міст. То в середині тижня вже читаємо, що 65% Афганістану захоплено талібами.
У п'ятницю йде інформація, що 90% захоплено талібами. Вчора читаю інформацію, що президент США сказав, що потрібно буде ввести в Афганістан додатково 5 тисяч військових. Здавалося, це для того, щоб боротися із талібами. Але ні, виявляється, вони мають бути введені для того, щоб допомогти безпечно покинути Афганістан американцям, американським послам і тим, які були прихильні до присутності американської влади, американського контингенту на території Афганістану. У своїй промові вчора Байден сказав, цитую, «Ми щиро співчуваємо хоробрим афганським чоловікам і жінкам, які зараз знаходяться в небезпеці». Окрім співчуття, більше ніякої допомоги. І такі дії президента Байдена піддаються критиці у Сполучених Штатах Америки. Свого часу президент Трамп дуже негативно висловлювався про таку інформаційну службу, як CNN. Він вважав, що вони постійно говорять про нього неправду, що CNN є сторонниками саме Байдена, саме сторонниками демократів. І що ж ми бачимо, що ж ми читаємо, яку реакцію на ось таку діяльність в Афганістані Байдена? І що ж тепер пише CNN щодо дій Байдена? Аналітик CNN Пітер Берген стверджує, що до катастрофи в Афганістані привела політика Байдена. Його стаття має назву «Байден заслуговує на звинувачення за розгром в Афганістані». Аналітик у своїй статті говорить про те, що у разі захоплення, повного захоплення Афганістану талібами, Афганістан як країна перетвориться на прихисток розмаїтих терористів світу, що там неодмінно знайдуть свій прихисток і Аль-Каїда, і ІДІЛ. Але вже сьогодні ми дізнаємось, що Афганістан впав. Тобто падає влада, яка є на сьогодні в Афганістані. Таліби зайшли в Кабул, столицю Афганістану. Міністр закордонних справ Афганістану сказав, що влада талібам буде передана мирно. Що сьогодні президент Афганістану передасть повноваження свої талібам. Таліби, у свою чергу, сказали, що амністують всіх військових та всіх держслужбовців. При тому вони із кожної в'язниці випускають тих, хто там утримувався. Чому ж таке ставлення до талібів? Тому що вони розрекламовані у світі як терористи через те, що сповідують войовничий іслам. Час покаже, який це буде мати наслідок для самих Сполучених Штатів Америки. Чи стане Афганістан осередком світового тероризму? От у чому запитання. Поряд з цим, на цьому тижні, Сенатом США, двома палатами, двома партіями, схвалений план вливання в економіку Сполучених Штатів Америки понад 1 трильйона доларів. Це безпрецедентно в історії сучасної Америки. Тому що подібне вливання відбувалося ще у 40-х роках 20-го століття. Преса США рясніє повідомленнями, що це є законодавча перемога Байдена. Що він зумів переконати обидві палати Сенату проголосувати за виділення такої значної суми в будівництво доріг, мостів, інфраструктури Сполучених Штатів. Безперечно, це є плюсом. А українська преса це називає великим будівництвом Байдена. Байден взяв приклад Зеленського. Україна готується до параду на День Незалежності. Якщо 2 роки тому Зеленський відмовився від проведення параду,
казав, що краще ці гроші дати на премії військовим, що була неправильна політика Порошенка по розтренькуванню грошей на такі паради під час війни, то цього року він перевершив самого Порошенка, і це буде, можливо, найбільший парад за 30 років існування Незалежної України. Десь біля 5 тисяч учасників. Преса пише, що на це буде затрачено біля 5 мільярдів гривень. Сумнівною є цифра, проте невдовзі підрахують, і ми будемо знати точні витрати. В цьому випадку виглядає, що Зеленський перечить сам собі. Якщо паради Порошенка були поганими, то чому паради Зеленського ми маємо вважати ще хорошими по витрату коштів під час війни? А в Україну їде канцлер ФРГ пані Меркель. Вона буде у цю п'ятницю, 20 серпня, в Києві. Начебто хороша подія. Якби не було нам відомо про те, що перед тим Меркель заїде до Путіна. Про що ж будуть говорити із Зеленським? Та звичайно, що буде переконувати у тому, що Північний потік – це і добре. Звичайно, що згадає про формулу Штайнмаєра, яку начебто треба Україні імплементувати. Тому особливої радості від цього приїзду Меркель в Україну в мене немає. Це буде, на мою думку, спроба нагнути Зеленського обік лояльності до Путіна. Тим часом найбільший іноземний кредитор України Річард Діц, під управлінням якого, як пишуть, є біля 600 мільйонів доларів, заявив, що їм не зрозуміло, у якому напрямку рухається Україна. Іноземні інвестори вимагають зрозуміліших реформ та чіткіших правил гри. На мою думку, наступні президентські вибори також будуть протестними. Чому я так вважаю, про це розповім у наступному відео. До зустрічі через тиждень.